двері зачиняються. Наступна зупинка – станція захисників України. Шановні пасажири, будьте уважні при вході та виході з вагона. Робити висадку на посадку після оголошення про закриття дверей заборонено. Людям похилого віку та водійцям. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція архітектора Бекетова. Шановні пасажири, будьте уважні. При виявленні забутих речей або сторонніх предметів вам необхідно терміново інформувати міністра або
Обережно. Двері зачиняються. Наступна зупинка – станція Держпром. Обережно. Двері зачиняються. Наступна зупинка – станція Наукова. Обережно. Двері зачиняються. Наступна зупинка – станція Ботанічний сад.
Двері зачиняються. Наступна зупинка – станція 23 травня. При виявленні речей або сторонніх предметів вам необхідно терміново інформувати машиніста або працівника станції. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція Олексіївська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція Перемога.